Вітаю вас, друзі, на каналі Екамія. Сьогодні буде відео «Порожні банички». Гарна торгова марка, закінчилася гімалайська соль. Я про гімалайську соль я більше не буду замовляти. Це в мене було просто якась цікавість така, знаєте, мені було дуже цікаво, чи вона справжня, чим вона відрізняється від гімалайської солі, яку продають у нас. Нічого не можу сказати гарно. Потім закінчилася сіль з трюфелем, тільки білим трюфелем. Єдине, що мені не подобається, торгова марка класна, Маккормік, мені подобається. Але не подобається, що воно тут, я в якихось передачах своїх розповідала вже про це, що немає тут, знаєте, таких... Кришечка пластикова з отворами такими, маленькими дирочками, щоб можна було трусити. А саме отак, відкриваєте і все. І потім, як хочете, так і соліть. Отак можна, але воно там натруситься. Оце я отак починаю, тобто не зручно. А від цієї торгової марки в мене дуже багато солі різної. Устриці. Це устриці не копчені, а в розсолі. Велика баночка, великі самі по собі устриці, я їх замовляла вже два рази такі. Ну, чесно кажучи, мені більше подобаються устриці копчені в маслі. Ці додаю в салат або в пасту, ну, коли роблю там. От, цей раз робила з салатом, із водоростей теж сайхьорба, покажу тут пачечку. Смачно. Перець закінчився від Simply Organic. Тут він був мелений, дуже великий об'єм, гарне таке, знаєте, якість. Сподіваюся, що ніякого там пилу і бруду немає, а дійсно органічний перчик, і він справді ароматніший, ніж наш перець. Якщо наш перець, то купувати потрібно тільки горошок, а потім вже самі його дрібнити або в ступці, або в мельничку якусь пересипати. Тому це теж гарний продукт. Як акція, то можна взяти. Можна, ну, у кого дозволяє матеріальне становище, то можна і без акції купувати, звісно. Потім тут у мене, знаєте, така штука, що тут в мене все, два в одному. Спочатку давайте покажу. Від Нау органічне соєве молоко в пудрі. Там ще й воно залишилось. Воно мені не зайшло, не сподобалось. І тому це треба викинути. І знаєте, як зараз вам покажу, куди це воно йшло в пакеті. Я його просто пересипаю, такі продукти я пересипаю в банки. Із теж з-під ехьорб чогось там. Тут був отакий продукт. Оце сподобалося. Це, знаєте, така суміш зелені, яку додаєте в смузі, там, в йогурти, і ви отримуєте всі корисні вітаміни, мінерали всіх цих трав. Тому я та людина, яка дуже мало їсть зелені. Дуже мало. На жаль. Ну, от я не люблю так взяти пучок трави і з'їсти. Є люди там просто потрушку можуть отак їсти. Я ні. Я намагаюся, я себе заставляю це, якісь салати, листячко, це насипати. От. Але тому такі речі я іноді купую собі для того, щоб якось збагачувати свій раціон. Це сподобалося. Дорога штука, але воно, ви ж розумієте, яка тут концентрація цього всього корисного. Тому треба іноді, якщо ви такий сам, то тоді потрібно таке купувати. Я не розумію, коли ми це закінчимо. Як воно є. Я спочатку, знаєте, так була розстроїлася, що вони зняли його з продажу. А потім вони там, мабуть, щось склад якось змінили. Або просто упаковку, не знаю що. Але вони його повернули. Слава Богу. Тому що це дуже, знаєте, вигідна, сама вигідна ціна.
Що це? Це сухий порошок бурякового соку. Це така корисна річ, дуже корисно і дуже смачно. Я його люблю додавати або в смузі, або в випічку. Я пекла і торти з ним. Ну, просто от який ви звичайний білий торт, коли ви робите, там, біле тісто, да, без какао, якщо. От. То туди оце додаю. І тоді воно стає розовеньке, з приємним ароматом. Ніякого аромату буряка немає. А такий, знаєте, аромат, привкус, навіть трішечки якийсь полуничний, як для мене. А млинці які смачні. Вони, по-перше, вони такі гарні. І такі смачні. Мені дуже подобається. Я обов'язково ще буду замовляти оце. Потім мигдальна мука теж закінчилась. Це була дрібного помолу і бланширована, тобто без оцієї шкурочки. От. Я не буду зупинятися довго на таких продуктах, тому що це не закінчиться відео ніколи. Обов'язково буду купувати ще. Мені дуже сподобалась якість цієї муки. Це мої улюблені. Оце навіть мені сподобалось більше, оце з ведмедиком. Але, ну, вона вся, у цій торгової марки, вона вся смачна. Оця мені не сподобалась взагалі. Вона, ну, вона була в зернах, але це не важливо. Я все одно мелю сама. І якийсь аромат в неї. От вона якась прогоркла. Ну, несмачна. Ну, звичайна якась несмачна. Тут от незвичайно смачно. Ну, такого у нас немає. От. І органічна ще, до речі, оця. Ця ні. Потім незрозумілий продукт для мене. Це оці замінник яєць. Ну, вибачте, але я не оцінила. Ні, це не мій товар. Це хіба що для тих людей, кому не можна яйця. Хто вегетаріанець там, да, і не можна їсти. Я навіть не знаю, що воно складається. Так, тут картошка, тапіока, сода і псіліум. Ні, це не моя історія, не сподобалось мені. Я вже пів пачки в мене залишалось. Я додавала, як ото кашу собакам варила, оце туди додавала. Ви ж знаєте, я такий нелюбитель викидати харчі, мені все, я кудись його підлаштовую тоді. Не сподобалось, більше не куплю. Ну, тому що я краще яйце покладу. Це не моя історія. Ось із недавнього я вам показувала. Ой, оце взагалі таке, так смачно, що це просто взагалі щось. Мені подобається, що окремо кожна цукерка в такому бумажечці, що можна когось пригостити. Але навіть самі, знаєте, взяли одну і все. І на цьому зупинилися. Але не завжди так виходить у мене. От. І оце, я була, коли показувала вам в розпакуванні, то спробувала, ну, таке, мене, я не дуже оцінила якість. Але потім, ну, просто, я в захваті від його шоколаду. Дуже сподобалось. Масло, ну, так, кешью, я не відчула, що це з кешью. Але органічний склад дуже гарний і якість просто. Аромат цього шоколаду дуже смачно. Хоча дорого, так. Льодяники отакі були з цинком, з медом манука. 6 штучок тут всього. Так вони дорогі, я купувала по акції в 50%, 6 цукерок тут всього. І як профілактика, як імуностимулятор і цинк, опять же, я по цукерки в день його доїла, тому що термін, щоб не вийшов. Дуже класні штуки, і якщо це проблеми там з горлом, знаєте, там першення, перші ознаки хвороби, думаю, що це дуже класно, особливо для дітей. Є така терпкість від цинку трошки, але дуже смачно. Так, це не айхьор, отака шоколадка з білим шоколадом, з зеленю з якоюсь, і з чорною сіллю, згадала. Смачна і без цукру, і незвичайна вона така. Я показувала її в своєму влозі. Мені сподобалось, і це дуже гарно комусь на презент. Ну, вона така незвичайна, тому теж раджу таке.
Потім такі цукерки, на це я теж залишу посилання, якщо на шоколадку найду, теж залишу. І оце, боже, які вони смачні, це щось просто. По-перше, білий шоколад дуже смачний, така ароматна сублімована полуниця, ціленька, вона така солоденька, з легкою кислиночкою. Відгризли оцей шоколад до полунички і такий аромат, дуже смачно. Такі цукерки з білим шоколадом я полюбляю з чаєм матча і з мигдальним молоком я його роблю, такий, знаєте, матча-лате в мене виходить, дуже смачно. Мигдальне молоко я, до речі, роблю сама. Так, це фундук. Я купувала теж не на iHerb, а у нашому десь магазині. Сподобався. Якість сподобалась. Він такий трішки підсмажений. Потім отакі, ось буквально. Я вам оці навіть чіпси ананасові в розпакуванні не показала, тому що я їх з'їла. Все. Вони не дожили до розпакування, але ми подивляться вже в огляді. Це не сподобалось взагалі, незрозуміла річ для мене. Такі чіпси із манго, сублімовані, вони тверді, хрусткі. Потрібно щось таке, ягода сублімована, дуже смачна. Або ананас, тому що він соковитий, і він тоді такий хрумкий, як чіпса. Ананас сподобався більше. Але так, ну скуштувала, збила так у скому, знаєте, свою цікавість. І більше не куплю, ну дорого, мало, дорого. Ну. А це взагалі не раджу, це смачний. Отакі штучки купувала. Одну була по пробній, в пробних товарах вона, до речі, зараз є. І мені знов дає його по пробній ціні взяти, але я не знаю, чи куплю, чи ні. А якщо буду посилку збирати, то куплю. А це була по акції, по суперціні. Кето-суміш для брауні. Дуже сподобалося, гарний склад, дуже смачно, дуже-дуже. Червона смородина, в'ялена. Ну, така, як ізюм, знаєте. Таке дрібненьке, маленьке. Ніякого смаку такого особливого не було, просто теж була цікавість, як це, що це. Смачненько, але так не сказати, що це там смородина, що я його в випічку додавала, в мафіни якийсь, і так нормально розходилось. Бразильські горіхи, дуже подобається від цієї торгової марки, буду купувати іще, тому що тут гарний... Як це содержання селена? Дуже корисно. 2-3 горішка на день для добової норми селена в організмі. Дуже класна річ. Цукор фініковий. Теж була моя така цікавість. Купила давно його. Я вже його використовувала, вже не знала, як його використати. Я його останній, оце, що тут залишався, змішала з тростинним цукром. Можливо, так швидше його використаю. Це, знаєте, це навіть не цукор. Цукор для мене – це те, що розчинюється в воді без якогось осаду. Ну, щоб осадка там не було якогось. А це така, знаєте, солодка пил. Його ви не розчините так, щоб була прозора рідина. Ні. Ну, це так, в тісто кудись там додавати. Більше не куплю. В'ялений фізаліс. Обожнюю його. Обожнюю і свіжий, і в'ялений, і не знаю, який навіть я більше його люблю. Дуже багато мікроелементів, корисний, смачний, свіжий він не кислий, а це такий більш кисленько-солоденький, там з насіннячком всередині. Мені дуже подобається. Вибачте, Мія сьогодні щось не в настрої, погода помінялась, в неї, мабуть, головка болить, не знаю. Вона нам спить на моїй футболочці, лягла оце і спить, дівчинка. Так що сьогодні я сама, та, і знаєте, навіть може швидше все тут там. З оцим цукром я змішала цей
останній. Це, до речі, теж такий цукор цікавий. Він не очищений, органічний цукор з тростини, але це суканат. Він мутний такий, не кристаликами, а якимись такими горошинками. І дуже такий насичений присмак в нього. Не можу навіть сказати, чого. Ну, такий він, знаєте, насичений цукор. Теж так його, якщо додавати, там я в випічку його додавала, але мішала його з оцим цукрозамінником. До речі, дуже класний, 0 калорій. От. І органічний, і зроблений натуральний з тростинного цукру. Боже, як пахнуть оці пігони, це взагалі просто, я тут сидю, благоухаю, але я на ніч їх виношу із кімнати. У мене тут ліжко, і щоб воно не... голова потім не боліла. А на день приносить сюди. Так. Кокосова мука, теж просто гарна кокосова мука. Я довіряю просто, це органічна, я довіряю цьому бренду щодо продуктів харчування. Мені дуже подобається, не переплачуєте. І хіба що інших торгових марок я купую, коли якась акція, і вони дешевше, ніж оце. Улюблена суміш для торту, без глютену. Швидко, корисно. Я показувала, там в мене є відео на моєму каналі з влогами. На Пасху я робила такі мафіни маленькі і в вигляді пасочок. Теж дуже смачно, всім дуже сподобалось. Сирий мигдаль я купую на айхербі для мигдального молока. Роблю. Так. Оце не сподобалося, теж подивитесь в мене відео, я не знаю, коли воно вийде, воно вже от зняте, але можливо вийде раніше, ніж це. Я робила оцей рамен у кадрі, мені не сподобалось, не куплю більше, не сподобалось. Мюслі, це органічне, без глютена мюслі. Я не дуже люблю мюслі, якщо чесно, чого я купила, знаєте? Цікаво все було. Раніше я дуже багато купувала тільки бадів на айхербі. Вітаміни, бади. А продукти харчування я не купувала. І потім, коли стала купувати продукти харчування, я почала пробувати щось. Можливо, Юля, ну як ти не любиш мюслі взагалі ніякі? На що ти купувала оці? Ну, я думала, а вдруг вони якісь смачніші, ніж те, що я пробувала раніше. Я, знаєте, що з ним? Вони в мене лежали в холодильнику все. У мене навіть сіння, горіхи якісь, в мене зберігаються навіть у морозильній камері. Це теж там зберігалось. І, ну, скільки, думаю, буду лежати? Ну, не їм мюслі. І я спекла з нього торт. Боже, який він смачний. Я жалкую, що я не відзняла це у влозі. Але знаєте, бувають такі дні, коли ти не хочеш нічого, не прибирати на столі. Отак, як воно все лежить, отак покидав туди все. Отак я б винесла з холодильника все, що мені треба. Все, що я думаю, що я туди покладу. Накидала все це на стіл. І починаю там готувати. А як ти в кадр знімаєш, тобі треба куди ще камеру поставити. Якось так, щоб ще воно виглядало так пристойно, цих зайвих кульочків не було, щоб все воно якось було там по мисочкам, по блюдечкам. І, знаєте, а мені не було часу, щоб це ще там виставляти все. І я то швиденько так зробила. Я не думала, що воно в мене щось вийде. А вийшло так смачно. Мені і доці сподобалося, страшний син, ну так, він каже, да, смачно, ну йому хай краще буде не корисне, вредне, але дуже-дуже смачне щось таке. А нам з доці дуже сподобалося. Так, потім швиденько оці коробочки обов'язково зараз покажу. Цукерки від Квест, любима моя торгова марка. Дуже корисний склад з протеїном, без цукру. 8 таких цукерок було, тут з кокосом всередині. І ось попереднє відео моє було з розпакуванням. І з карамелью, і з мигдалем. Смачні, ароматні. Аромат іде від них не кокоса, а саме шоколаду такого якісного. Какао, знаєте, таке смачне. Мені сподобалось. Дорого, але ну, це
склад гарний і корисно. А це дуже смачні. Це теж дуже мало. Всього 4 таких пакуночка по 30 грамів. Крекери з сиром, з чеддером. Але можу сказати, що перед цим я купувала їх в новинках, ось таку саму коробку, було більше сирної обсипки. Вони взагалі, вони прям там плавали в тої сирної обсипки. І так було багато. Там тільки тієї сирної обсипки можна було наїстися. Це в цей раз купила дуже скупенько, так знаєте, поклали і все. Хоча, ну, смачні, буду купувати ще, як якась акція буде, буду купувати. Подоїдалися отакі цукерки, це на палички з бузиною, Yum Earth. Ну, я не можу вимовити все, в мене язик ламається. Льодяники корисні, вони хоч і з цукром, але це тростинний органічний цукор і сок із фруктів. І навіть паличка у них картонна, а не пластикова, що ну, не зашкоджує нашій природі. І дитина буде бігти, вона може обдряпатися і тією картонною, але не так травмуватися, як пластиковою, правильно? Тобто ще заглоти, картон нам розчиниться, пластик ні. Ну, це мої такі думки, я не знаю. А це такі драже, такі, така фасоль називається, вона трішки кисленька, по-моєму. Тут в пакетиках, тут було 10 пакетиків, по-моєму, чи скільки. Наче 10. Спільтова мука закінчилась. Так, теж цікаво мені було, органічне, корисніше випікати з цієї муки, ніж з нашої білої. От. Сподобало. Дуже смачні такі шоколадні брауні, ну такі печеньки, це не брауні, брауні м'якенькі повинні бути внутрі, а це такі хрусткі печенюшки, як чіпси, і тут з різними добавками. Це з шоколадом, це з карамелю. І отакий дуже смачні такі, як печиво рисове чіпси такі. Це з сиром чеддер. Теж смачно. Боже, я так давно це складала, і все ніяк я не могла оце дойти, що в мене таке враження, що я це вже розповідала, хоча ні. Льодяники від кашлю, від першіння в горлі з вишнею закінчилися. Таке брала таку печиво вафелька. Дуже дорого, це не знаю. Це в пробних товарах, але все не так смачно, щоб платити такі кошти. Сублімована полуниця закінчилася. У мене залишився там, мабуть, один пакетик, така коробка, і там їх було 10, по-моєму, таких пакетиків. Теж класна. Вона там іде слайсами. Я прикрашала нею якусь випічку, морозиво. І так можна з'їсти. Це можна покласти дитині в йогурт, в кашу. Ну, або дати отак пакетик у школу. Теж цукерки від кашлю, але це ще й без цукру, і вони тут з ехінацеєю, дуже корисно, так. Знаєте, коли там першіння в горлі, перші ознаки хвороби. Оце теж затисалась тут квест протеїнові чіпси з соусом ранч, ну як сметанної цибуля, щось таке на пробу. Потім органічне какао теж закінчилося, смачне, ароматне. Я його з нього випікала мафіни з бананом в свечі, які доробилися. Потім удон такий теж подобалася, така лапша. Вона, знаєте, тут по 2 пакетика в кожному упаковці. І вона сира, тобто не суха. А вже готова в вакуумованій такій упаковці. І хто мене дивиться давно, то той бачив, я навіть показувала, як я готую з нею лапшу удон з морепродуктами. Передивіться відео на цьому каналі. Там є влоги, які залишились ще на цьому каналі. Там є це. Висівки, типа висівки від овсянки. Ну, теж так, знаєте, органічні зато. Це я купувала,
Мені було цікаво, і я іноді додаю, і в випічку додаю, і в хліб, і в якісь булочки. І можу іноді в йогурт додати, якщо багато білка з'їла, то тоді в йогурт, і фіня прийшов. Мені там зайнято, зато фіня прийшов, да? Фінь. Ну, привітайся з глядачами. Ну, здрасте, чого ти туди поліз одразу? Потім насіння коноплі теж додаю до салатиків, посипаю. Ну, його можна куди завгодно. Хочу в якусь випічку, булочки, хлібчик додати. Ну, краще таке використовувати все ж таки на салати, тому що, ну, або в йогурт. Тому що з'їсти його сирим, ніж ви будете його пекти. Лапша рисова, нудлі, нудлі рисові. Ну, з'їла та й з'їла. Ну, дорого, але можна купити у нас дешевше. Да, Фін? Кешю, пікан. Пікан в медовій глазурі теж закінчиться. Все дуже смачне. Bread meal суміш для випічки хліба. Смачна. Смачна, сподобалась мені. Дорого, але дуже смачно. І без глютену. Потім закінчилася мука з касави, це теж безглютена, вона органічна, ну, корисна, корисніше з неї, але ну, не все можна, на жаль, з нею приготувати таке, щоб... Фіня, отак, можна сісти? Так. І ще какао, бачите? Какао на какао. Це какао від Каліфорнії, я вам показувала, а це від Нау какао. Я не можу сказати, яке смачніше. Мені сподобались обидва. І, ну, я ж їх не одразу розпакувала, щоб можна було порівняти. Тому що те, що це какао ароматне і справжнє, знаєте. Оця суміш для печива з лохиною. Кето-суміш. Вона теж без глютена. Дуже смачні печеньки. Я їх пекла теж на Пасху. Теж вони є в лозі, де там він називається «Життя, як воно є, без прикрас». Це на моєму каналі з влогами. От, теж дуже смачне. Куплю обов'язково, якщо буде акція. Так дуже дорого. Ну, якби я була на кето, я б купувала його навіть без акції. Потім от від цієї торгової марки смачні суміші всі. Я не всі пробувала ще, але з протеїном, без глютена і проста якась, мені сподобалися. Дуже сподобалися. І об'єм тут такий нормальний, і ціна, і якість. Красна рибка, лосось в власному соку. Ну, мені він якийсь, щось в ньому не вистачає. От щось воно мені, ну так, з'їла і з'їла, ну більше не куплю. Хіба що буде якась дуже акція, і тоді тільки я можу замовити. Потім отака суміш для панкейків, це, мабуть, з гречневої. По-моєму, да. Мені не сподобалось, ні, єлі-єлі її закінчила. Так, ой, у нас тут уже, боже, нарешті. Магній в цукерках, мегафуд, такі карамель, не карамельки, а іриски такі. Вони, варіант можна, знаєте, як набридло вже ковтати таблетки і капсули, то можна разнообразити свій раціон таким магнієм. Смачно. Це теж дуже смачно, але я коли шукала альтернативу цьому, хотіла замовити отаку полуницю в шоколаді. Тут її 43 грама, вона теж сублімована, але вона така дорога, 224 гривні, хай по акції 200 гривень. Ну, дорого за 43 грами. Тоді я почала шукати альтернативу якусь, може, в нас. І тоді я знайшла оці 100 грамів, але в білому шоколаді і в ціла. От. І за 90 гривень по акції. От. Це я теж була розповідала у влозі з розпакуваннями, там, де я показувала оцю полуницю. Тому переходьте і туди. Так, воно переплітається, і дуже багато інформації я даю іще на тому каналі.
От Берген колись купувала такі по акції, я спочатку не зрозуміла, що це, не могла згадати. Це такий мікс, там і горіхи, і ізюм, і кокосові чіпси, щось таке. Ну, горіхи там в основному, знаєте що, арахіс. Мені не сподобалося. Ну, тоді була така ціна дуже гарна, тому я була взяла дві пачки таких, а так... Потім такі чіпси теж сублімовані, це Dragon Fruit, ця не папайя, а як його, я забула, як фрукт цей називається, я тут пропишу вам, не виставляйте. Є такий білий, є рожевий, білий я куштувала на своєму каналі, на цьому десь, на самому початку, там десь дегустація екзотичних фруктів. От. А це такі чіпси з них. Вони нагадують мені чимсь свеклу, от сушену. О. Але так смачненько, теж була якась акція, мені було цікаво спробувати. Ну, щоб сказати, що це стане моєю, ні, не стане. Матча лате, смачне, воно ще з пробіотиками, так, да, воно ще з пробіотиками. У мене ще, до речі, є ціла упаковка така. Можна робити і смузі, і саме матчо. Мені сподобалося. Дуже смачно, корисно і органічно. Дуже класна річ. Воно, до речі, буває іноді в цих в акціях. Так, потім феніни. Феня, скажи пару слов. Пару слов глядачам. Скажи, це смачно і корисно. У мене тоді не болить піся. Да? Це для котів, для стерилізованих особливо, від мочекам'яної болезні. Такі рибки, отако, отак вони виглядають. Він, ви знаєте, він їсть їх тоді, коли в нього є такі проблеми. По-перше, я дивлюся по мочі, як вона стає дуже темного кольору, її не так багато, то потрібно давати. От. І так для профілактики, ну, одну хоча б рибку на день я йому даю. Іноді я її отак ламаю. Коли вона дуже така тверда, я її ламаю, йому кладу, і він тоді поїдає. От. А коли самі перші рази, він не хотів її їсти, так? І я йому давала як пігулочки. Ламала такими шматочками маленькими і скармлювала принудительно, тому що, ну, це потрібно було. Все, мабуть, все. Нарешті закінчила все. Дякую вам, що подивилися. Дякую вам всім за коментарі. Анкора теж гавкає, вона теж дякує вам. Дякую всім, хто користується моїм промокодом. Ну і до нових зустрічей. Все, пока!